Зручний унітаз, туалетний папір, вода з крана. Такі умови для природних потреб людини мають лише 60% населення планети. 19 листопада про це говорять різними мовами на всіх континентах. У світі відзначають Міжнародний день туалету. Які вимоги українці пред'являють до вбиральні, дізнавалася Валерія Мікульська. Більше жодних обдертих стін та іржавих зливних баків. Має бути тепло, зручно і красиво. На інтимне приміщення українцям ніяких грошей не шкода. 1030, якщо гривень. Такий розовий, з пушком на ободке. Да, і щоб не узенький такий. Красний, чорний, біжний. Мені все подобається. Лише воно було красиво. Сочетання цвітів. Від девакуватих фантазій голова обертом у дизайнерів. Володимир уже десяток років малює проекти інтер'єрів. Каже замовник, що далі, то вибагливіший. Маленький санузел на один унітаз і все, більше нічого, як обикновений санузел. Він зробився в формі півної банки, тільки наоборот. Тобто внутрішня частина стін, було написано названня пива, закругленні стіни. Кахель, рукомийники, біде та все ж головний атрибут туалетної кімнати свої позиції не здає. Менеджер одного з найбільших у столиці магазинів сантехніки показує асортимент сучасних унітазів. Нині в тренді підвісні з округлими формами від 2000 за штуку. Утім, каже, обирати слід не очима, а тілом. Я пропоную обов'язково сідати на унітаз, тому що краще переконатись, що зручно зараз сидіти, ніж переконатись, що незручно потім, коли він вже встановлений, стоїть вдома. Кому не для себе, а для статусу, будь ласка. Є навіть шкіряні і дерев'яні. Як то кажуть, будь-який каприз, якщо гроші є. Щоправда, як потреба притисне у дорозі, то про розкіш у туалеті більшість співвітчизників забуває, аби не дуло. Пів життя у туалеті. Про це страшно навіть подумати, але це сучасна реальність, навіть професійна. Україна – одна з небагатьох країн, в якій існує професія – туалетний касир. 8, а то й більше годин у нужнику. Ці люди заслуговують на повагу і тим паче на привітання. Вітаємо, це майже професійне свято. Спасибо большое. 5 довгих років вона пліч-опліч із двома туалетними кабінками. Пані Галина підробляє на пенсії. Розповідає, робота у вбиральні не для слабкодухих. Надо кожному чоловіку улыбнуться і сказати, пожалуйста, заходите. Ну, і теж же кожен чоловік заходить по-разному. Ой, ну, різні бувають. Цього ви не поймете, тому що ви тут не працювали. Користуватися акуратно, розвивати технологічно, пам'ятати про гігієну. Ці основні поради Всесвітньої організації туалетів повторюють із року в рік. Адже смішне, пікантне свято – насправді можливість заявити про глобальну проблему. І це не мода на унітази, а їх відсутність майже у половини населення планети. Валерія Мікульська, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».